13. Час новин на Суспільному. У студії Анна Іщенко. Сьогодні для випускників черкаських шкіл проведуть профорієнтаційний захід КВК «Ліга професій». Він відбудеться о 14-й годині. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Черкаської міської ради. Його організовує Черкаський міський центр зайнятості і Департамент освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради. Презентація можливостей подання в електронному вигляді пропозицій до міського бюджету «Черкас-2020» за допомогою веб-додатку «MapaMoney» відбудеться сьогодні у Черкаській міській раді у 206-му кабінеті. Про це повідомили у прес-службі департаменту фінансової політики. Його розробила черкаська IT-компанія «E-Creative». У Черкаській обласній державній адміністрації сьогодні відбудеться прес-конференція управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Про це Суспільному повідомила речниця відомства Ірина Жила. На ній обговорюватимуть досягнення спортсменів Черкащини у триатлоні, судномодельному спорті, боротьбі та самбо. Також про участь черкащан у іграх нескорених 2020. Початок конференції об 11. Програму додаткового фінансування медпрацівників планують передбачити у бюджеті на 2020 рік. Про це Суспільному повідомив директор Департаменту охорони здоров'я Черкаської міськради Олег Стадник. Нагадаємо, депутати міськради не затвердили програму стимулювань для медпрацівників на сесії 15 жовтня. За проголосувало 12 депутатів замість 22 необхідних голосів. Якби рішення ухвалили, в середньому кожен медпрацівник отримував би по 900 гривень щомісяця протягом півроку. Ірина Філенко детальніше. Моя робота заключається в постановці внутрівенних ін'єкцій, капельниць. Буває до 25-30 день. Хворі лежать на двох поверхах. Медична сестра інфекційного відділення для дорослих Юлія Буйна тут працює 4 роки. Жінка розповідає, що за місяць отримує 3100 гривень зарплатні. І за навантаження їй ще доплачують щомісяця 0,25 ставки. Оплата квартири, послуги, все так на їду. Та й все, на що хватить 3000 зараз. Додає, що з колегами розраховували на допомогу від міської влади. Ну що, засмутилися, ми ж не будемо бастувати, ходити, мітингувати, тому що треба, щоб хтось і працював. Півтори ставки на місяць отримує постова медсестра Катерина Підгірна у випадку лікарняних або відпустки у колег. Дівчина говорить, що розраховувала на програму стимулювань. Правда, допомогла б. Справді допомогла б ця сума. Це була б можливість купити собі щось із їжі або нового одягу на роботу. Всі медсестри засмутилися, ми всі розраховували на цю допомогу від депутатів. На мою зарплату я не можу дозволити собі допомогти батькам. А це інфекційне відділення для дітей від місяця до 18 років. Медсестра Наталя Ковалець тут працює 15 років. Особливо важко, коли починається зимовий період, вітрянки, грипа. Вони в закладених боксах, це треба ходити через вулицю. І вночі, коли піднімається температура, це все контролювати. Щомісяця я отримую 3200 гривень. Ми відчікували підвищення від міської влади. Ми навіть прохання таке писали і розписувалися, прохання подавали на міську раду, але і день медичного працівника був, ми чекали, що буде хоч можливо одноразово, але ні одноразово, ні щомісячної доплати ми не отримали. Фахівці міської інфекційної лікарні щодня контактують із хворими на туберкульоз із порушенням центральної нервової системи в термальних стадіях СНІДу, говорить директорка Світлана Волгіна. В лікарів в середньому заробітна плата 5-6 тисяч гривень, залежно від стажу. У медичних сестер заробітна плата, будемо говорити, 3700-3600. Зараз медичний персонал в стаціонарах все ж таки сподівається на якісь рішення, прийняті на рівні міської влади. Тому що ми не можемо змінити те, що є прийнято на рівні держави. На цих кадрах ви бачите засідання сесії міськради 15 жовтня, коли розглядали дане питання. Прокоментувати своє рішення «за» ми звернулися до депутата міськради Артура Акопяна. Ця програма зроблена для того, щоб мотивувати людей, лікарів, які є, щоб у них зарплати трохи підвищили. Це головна є мотивація для, я думаю, будь-яких професій. Тому цим проектом треба було, щоб якби воно пройшло, то зарплати піднялися ніде.
Депутат міської ради Андрій Куча телефоном повідомив, не голосував за програму стимулів, оскільки потрібна сума правильно не порахована. Директор департаменту доповів про те, що дана цифра, яку він виносив на сесію, вона не відповідала дійсності, тому що це були розрахунки на літо, на півроку. Зараз вже залишилося декілька місяців до кінця року, тобто її треба перераховувати. І було дане доручення директору департаменту медицини на наступний рік підготувати, в кінці цього року прийняти дану програму по стимулам на наступний рік, щоб це було. 18 мільйонів гривень потрібно було б спрямувати з міського бюджету на виплату стимулюючих надбавок для 650 медичних працівників, говорить директор департаменту охорони здоров'я міськради Олег Стадник. Додає, що через дефіцит коштів джерел фінансування для виплат до кінця цього року немає. Проте все-таки ми отримали ще протокольне доручення від останньої сесії від депутатів стосовно розроблення даної програми на період 2020 року. Хоча я хотів би звернути увагу на те, що у 2020 році заклади охорони здоров'я на поточні видатки, в тому числі заробітну плату, з міського бюджету утримуватись не будуть, а закладам буде платити за пролікований випадок Національна служба здоров'я. Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 8-й годині. До зустрічі!